Четверо неповнолітніх дітей та троє дорослих травмувались у дорожньо-транспортній пригоді у Красилівському районі. Про це повідомила керівник прес-служби Нацполіції області Інна Глега. За її словами, ДТП сталося сьогодні поблизу села Сушки. За попередньою інформацією, зіткнулись мікроавтобус Volkswagen Transporter та вантажівка Volvo. Сьогодні перед обідом поблизу села Сушки Красилівського району сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалося загалом семеро людей. Це троє дорослих та четверо дітей. За попередніми даними, усе це члени однієї родини. За попередньою інформацією, зіткнулися мікроавтобус Volkswagen Transporter та вантажівка Volvo, яка була пустою і нічого не перевозила. У мікроавтобусі їхала родина. За кермом був 60-річний чоловік. В салоні також перебували його син та невістка і їхні четверо дітей. Двоє дорослих та одна дитина наразі перебувають у важкому стані, у інших дітей політравми. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка з'ясовує причини дорожньо-транспортної пригоди. Поблизу АЗС «Шелл» на 9-му кілометрі відбулось ДТП. По прибутті на місце події особовим складом караулу було надано допомогу потерпілим. Аварійним спеціальним автомобілем було доправлено потерпілих до лікарні. Жінка, яка травмувалась у ДТП, наразі перебуває у Хмельницькій обласній лікарні на обстеженні. Її стан медики оцінюють як середньої важкості, повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької обласної лікарні Олексій Підмурняк.